Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити слайм. В нашу тару додаємо ложку клею та синій барвник. Замішуємо. Після того, як ми все замішали, додаємо піну для бриття, також перемішуємо. Потім ми беремо окремо невелику тарілку, куди додаємо одну ложку борекса і пів стакана води. Потрохи додаємо це в загальну суміш, поки все не загустіє. Беремо цю масу в руки і мішаємо. Слайм готовий!